Ну, не випадково два в кадрі, тому що випадок унікальний. Якщо не помиляюся, це, в принципі, рекорд бізнес-ліги, коли один гравець за матч забив 8 м'ячів. Йдеться про, звичайно, Сергія. З вашої тренерської точки зору, як так вийшло? Це ваш був фактично намір, чи це випадково, чи це збіг обставин, чи вся команда грала на Сергія? Ні, це не випадково, це вся команда на Сережу грає, тому що знають, що Сережа дуже швидкий ігрок, і всі розраховували, що Сережа сьогодні заб'є багато м'ячів. Як відчуття бомбардира, супер-бомбардира? Я навіть не знав, що стільки забив, думав, що 6 десь. Ну, давно не забивав, от 8 наколотив. Сергій, вибачте, що ви їли вчора? Вчора вечором нічого. На дієті. Це ваш рецепт? Да, завжди так, перед ігрою полегше. Скажіть, будь ласка, чим викликано факт того, що Євгеній Старовойтов ще в першому таймі залишив емоційну команду, не змігши, мабуть, перенести те, що його партнери втрачали раз за разом вигідні моменти для реалізації? Я думаю, емоціонально не зміг справитися, тому що ребята, як ви сказали, постоянно на мяче находились, но мяч в ворота не попадал. А хотелось, чтобы больше и больше забивалось, но не получилось. Я думаю, что это в сумме просто накопилось. Как вы можете заметить, у нас не самый удачный сезон в этом году. Такая игра немножко не выдержала. Ну ничего, на следующую игру выйдет, будет все хорошо. Ви так багато при тому пропустили, 6 м'ячів і при цьому переконливо перемогли. Ну щось просто сумасшедше щось. Ви задоволені грою і результатом? В принципі, результатом я задоволений, самою грою не дуже. Да, нужно менше пропускати. Дякую, перемогу.